Триває війна, розв'язана Росією проти України. Щоранку о 9-й годині на всій території нашої держави згадуємо українців, які віддали своє життя. Всіх, хто воював, усіх військових та всіх цивільних, дорослих та дітей, усіх, хто міг би ще жити, якби Росія не почала цю війну. Вічна пам'ять кожному, хто загинув за Україну. Доброго ранку всім дорослим і всім маленьким. Ми раді вас бачити і вітати сьогодні, такого прекрасного весняного ранку. А для того, щоб ми з вами мали змогу зарядитись бадьорістю, силами та енергією, я пропоную нам з вами розпочати наше заняття з руханки. Давайте прокидатись разом. Сонечко, прокидайтесь, пташечки, і малі комашечки, прокидайтесь, носики, прокидайтесь, хвостики, прокидайтесь, квіточки, і, звичайно, діточки, прокидайтесь, носики, прокидайтесь, хвостики, прокидайтесь, квіточки, і, звичайно, діточки. Один одному всміхайтесь. Всім, хто встав сьогодні рано, скажем дружно добрий ранок. Прокидайтесь, носики, прокидайтесь, хвостики, прокидайтесь, квіточки, і, звичайно, діточки. Прокидайтесь, носики, прокидайтесь, хвостики, прокидайтесь, квіточки, і, звичайно, діточки. Звичайно, діточки, прокидайтесь, носики, прокидайтесь, хвостики, прокидайтесь, квіточки, і, звичайно, діточки. Молодці, малята! Тепер вмощуйтесь зручненько, бо ми з вами зараз відправляємось в гості до Марини Іванівни. Доброго ранку, моя люба малеча і, звичайно, дорослі. У нас з вами розпочався тиждень, а тиждень цей називається канікули. Але ми сьогодні з вами будемо пригадувати нашу весну, яка крокує по нашій землі. І хочу, перш ніж розпочати, теж привітатися з вами. Ясне сонечко вже встало. Добрий ранок! Всім сказало, з радісною посмішкою вийшло до людей, щоб веселим і цікавим став сьогодні наш день. Ось так хочу до вас привітатися і прочитати невеличкий віршик Івана Франка про весну. Надійшла весна прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна, ніби дівчинка в вінку. Ожили луги, діброви,
повну гомону розмови і пісень в чагарнику. Ось так весна іде, і сьогодні вона запропонувала нам трішечки пограти з нею і виконати завдання, яке вона підготувала для нас. Я думаю, що ви будете розумничками і впораєтеся, і виконаєте всі завдання. Так, дивимось уважно зараз і будемо виконувати. Так, завдання від нашої весни. Так. Ось, бачите, яка гарна весна прийшла до нас і крокує вже. Дидактична гра, що подарувала нам весна. Весна подарувала нам, коли світить сонечко, тепло. Ще що ж подарувала нам весна? А весна – квіти перші весняні, проліски, підсніжники. Ще який подарунок? Це перші комахи. Ось сонечки, перші, такі маленькі і яскраві. Ще весняний дощик теплий. Ще що ж подарувала нам весна? Так, перші зелені листочки на деревах і на кущиках, які такі ще маленькі і липкі, ще першу зелену травичку, таку духмяну. Ще що ж подарувала нам весна? Квітучі дерева. Якщо зараз подивимось за віконечко, то вже багато дерев у нас квітують. Ось перших перелітних пташок. Це ластівки. Ось молодці. Це все, що нам подарувала весна. Зараз, будь ласка, подивимось з вами. Ще що ж подарувала нам весна? Так, що гра називається «Що зайве?», тобто ознаки весни. Ви, я вважаю, всі знаєте ознаки весни. І будемо дивитися уважно, що ж зайвого. Так. Що зайве ознаки весни. Перше, подивіться, що ж зайве на цьому малюнку? Дерево, Дерево. А чому? а тому що там жовті листочки. Молодці. Так, добре. Знаєте, ось, бачите, ми не помилилися. Правильно, це осіннє жовте дерево. Що ж наступним, так, зайве на малюнку? Дивіться, Сніговичок. сніговик. Правильно. А коли ми ліпимо сніговичків? Взимку. Взимку, молодці, так. Наступне, правильно, бачите, ми не помилились, тобто це зайве. Ось, що ж на цьому малюнку зайве? Перші весняні проліски, так, і що? Комахи, Листочки. листочки. А чому ми казали листочки? А вони жовті, а це Так, осінь. правильно, це жовті листочки, а жовті листочки бувають восени. Ось так, правильно, бачите, ми знаємо ознаки весни. А ось що ж на цьому малюнку? Санчата. Санчата, правильно. А коли ж такі у нас розваги бувають? Коли ми катаємось на катаємось. санчатах? Правильно, взимку на санчатах. Так, наступне. Так, ось бачите, санчата. Молодці. Я дякую вам за увагу. Ми сьогодні з вами. Я ж тут не бачу. Так, бачите, зараз. Так. Закриємо нашу презентацію. Що вона не хоче закриватися. Так, ось так. Ми з вами сьогодні пограли з нашою весною, так, і я думаю, що вона залишилась задоволена, і ми виконали її всі завдання, і вона далі буде нам дарувати весняні квіти, зелені листочки, зелену травичку, перший спів перелітних пташок. І я вам сьогодні бажаю гарного весняного настрою. А зараз до нас залучається теж Ірина Вікторівна. Ще щось цікаве для нас приготувала.
А ми, малята, з вами продовжимо тему весни і порухаємось разом з весняночкою. Тож давайте піднімайтесь, ставайте біля своїх стільчиків, будемо танцювати. Ой, веснянко, йди до нас, все тепліше у цей час. Сніг розтанув, квіти в полі, заспіваєм дружно в колі. Гей, весняночко, ти прийди, сонце радість принеси. Гей, весняночко, ти прийди, сонце радість принеси. Крап-крап, дощик дрібненький, рости, проліску біленький, пташенята заспівайте, весну дружно привітайте. Гей, весняночко, ти прийди, сонце радість принеси. Гей, весняночко, ти прийди, сонце радість принеси. Теплий вітерець літає, хмари швидко підганяє, розквітай, земля рідненька, прийди весно веселенька. Гей, весняночко, ти прийди, сонце радість принеси. Гей, весняночко, ти прийди, сонце радість принеси. Гей, весня... Ну що ж, малята, ми вам бажаємо сьогодні гарного настрою. Заряджайтесь сьогодні сонечком, вітаміном Д і позитивом. Бажаємо вам всього найкращого і будемо з нетерпінням вас чекати на наступному занятті. До Так. побачення! Так, до побачення. Раді були До вас побачення. бачити. До Да, до зустрічі. зустрічі. Дякуємо До всім. зустрічі.